Невеличкий анонс будинку в Ірпіні. 152 квадратних метри будинок ось в такому форматі сьогодні до продажу в Ірпіні. Цегляний, газопостачання. На в'їзді в нас є парковка для 2 автомобілів, можна робити навіс. Є у нас ось такий барнхаус. Дивіться, загальна площа ділянки, тут 6,5 соток у нас. Є у нас літня кухня, є ось такого формату тераса. Ну і сам будинок у нас 2 поверхи, має 4 спальні кімнати, кухню, вітальню, камінну залу. Тобто все у нас присутнє. Вихід на заднє подвір'я. Ну і фішка цього будинку, я вам не сказав, це те, що є у нас тут підвальне приміщення, цокольне. Воно може слугувати вам як завгодно. За його загальна площа 76 квадратних метрів. Дивіться, який будинок красень. Тому, хто хоче придбати ось такий будиночок, це у нас Ірпінь, Київська область, телефонуйте, надам планування і всю інформацію по будинку.